журналіст газети «Київ автомобільний» проходить Юрій Вікторович. Скажіть, будь ласка, по яким документам сьогодні на заправках СКАР дозволено відпуск палива військового? Я не буду вам відповідати. Будь ласка, назвіть ваше прізвище на по-батькові. Ви ведете відеозйомку, я вам... Я журналіст, акредитований офіційно Міністерством оборони. Так, приховалися. Я вас записав, ви можете не ховатися, вже навіть знають ваш штатний розпис. Чи ви думаєте, що так можна з людьми знущатися? У військовий час військовим знущатися. Так не буде. Доброго ранку. Всім причетним і непричетним. Зараз заїхали на СКАР. Бо вчора така ситуація склала, що навіть по пред'явленню документів поруч знаходився військовий, який пред'явив документи, то йому не відпускали, вимагали якесь підтвердження додаткове, десь ходили телефонувати нібито керівництву, насправді ніхто нічого зрозуміло, внятно не може пояснити, які то мають бути документи, і більше того, працівник, касир, ну, я дуже сумніваюся, що він обізнаний в нормативних документах і внутрішніх документах Збройних сил України, щоб їх перевіряти, ну і чи є у них такі повноваження і компетенції, от я думаю, що перевіримо. Журналіст газети «Київ автомобільний» проходить Юрій Вікторович. Скажіть, будь ласка, по яким документам сьогодні на заправках СКАР дозволено відпуск палива військового? Я не буду вам відповідати. Будь ласка, назвіть ваше прізвище на по-батькові. Ви ведете відеозйомку, я вам... Я журналіст, акредитований офіційно Міністерством оборони. Так, приховалися. Я вас записав, ви можете не ховатися, вже навіть знають ваш штатний розпис. Так що ви можете не ховатися. Чи ви думаєте, що так можна з людьми знущатися? У військовий час військовим знущатися. Так не буде. Я спілкувався вже більше ніж з 10 працівниками на заправках. Всі повтікали з Чернігова. Люди довольні хоч що-небудь. І намагаються війти в положення людей. Я з Чернігова. На Сокарі. Я з Чернігова. Ви з Чернігова, то я бачу, як ви відноситесь. То це ви якийсь ізгой, розумієте, що люди адекватно реагуєте. Ви якісь неадекватні. Я купував каву, жіночка з Чернігова стоїть і пече хліб. Я годину з нею спілкував, настільки приємна людина. Купив, все, що можна було купити у неї. Я вчора вам не грубила. Не грубили, ви щось там з'ясовували. У вас є компетенція перевіряти документи внутрішні? Ви знаєте, що там має бути написано? Ви не знаєте. То що ви перевіряєте?